Ми будемо всіма методами можливими, неможливими, з цим боротися. Ми будемо пояснювати людям, ми будемо юридично як зможемо, то тобто писали статті в пресу, пояснювали. Ну і якщо дійде до того, ми будемо фізично просто відстоювати. Ми не запустимо в наш район, щоб нас просто забрали землю. В ті роки, майже 10 років назад, тоді, коли земля пустувала, коли буряни були вищі, мене. Ну, насправді це так було. Ви ходили, просили, візьми землю. Ми п'ять років вкладали кошти, щоб цю землю виробити. Ми ще фактично навіть не встигли заробити на цій землі, і вже хтось приходить на готове, на, на вже на добру землю. Вже можна тоді, мови нема, що можна вже щось і заробити.